Розбірки за молодицю легкої поведінки переросли у бійку і стрілянину із двома потерпілими і одним убитим. Сутичка виникла на металобазі у Любомлі, де до компанії чоловіків, які чаркували із жінкою, приїхали молодики забирати її звідти. Слово за слово, і почалася бійка. Тоді один із, так би мовити, непроханих гостей металобази на підмогу викликав свого родича. У результаті для останнього ця історія завершилася позбавленням волі за убивство. З вирок суду дізнаємось, що події відбулись в квітні 2017 року у Любомлі. На одній з місцевих металобаз в кімнаті охоронця зібралось кілька чоловіків, один з яких був ще й з неповнолітнім сином. Грали в шахи, дивились телевізор, ну і випивали. Згодом один з них попрохав знайомого таксиста, аби той привіз до їх компанії дівчину. Отож, таксист зателефонував до знайомої панянки, про яку чув, що та нібито надає послуги сексуального характеру. В той день вона з Луцька приїхала до Любомля, де на одній із хат чаркувала в компанії кількох чоловіків. Чи то в цій компанії стало сумно, чи алкоголь був несмачний, але героїня цієї історії погодилась на пропозицію таксиста продовжити відпочинок в компанії чоловіків на складі металобази. Але її знайомому на прізвисько Бульба, схоже, не сподобалося те, що їх компанію вона проміняла на іншу. Тож він і двійко молодиків подалися слідом за панянкою забирати її з металобази. Хоча дехто зі свідків запевняє – той з компаньйонами приїхали за дармовим алкоголем. Отож, непроханих гостей там зустріли вороже. І якщо двоє пішли самі, то, схоже, на стрілевого Бульбу довелось відставляти зі складу кулаками. Згодом ні з того, ні з сього його зачиняють у ванній кімнаті. Тоді він телефонує чоловіку своєї сестри Олександру Богдану, аби той приїхав його виручати з полону. Свідки кажуть, приїхав Богдан з молодиками у масках. Проте сам він запевняв, зайшов в приміщення один, де його обступили і почали бити. Звідки в цій історії пістолет і врешті куди він подівся після злочину? Чи не найбільша головоломка в цій історії? Свідки кажуть, приніс Богдан. А сам він у свідченнях суду казав наступне. Потім один взяв крісло та пішов на нього. Він це крісло відбив. Нападник його заламав, а він підхопив його, нащупав у нападника пістолет, вихватив його та в розмашку вистрілив декілька разів. Після пострілів йому нанесли декілька ударів, пістолет випав з рук. Але як би там не було, наслідок такий. Двоє поранених і один загиблий, неповнолітній син якого був присутній при цій сутичці, хоча самої стрілянини не бачив. Тим часом жінка, за яку, схоже, першочергово розгорівся конфлікт, втекла з місця події через вікно. Ну а сам Богдан, який мав вже до того судимості, певний час переховувався від слідства, але його знайшли і таки судили знову. Вирок суду – 12 років позбавлення волі і 500 тисяч гривень моральної компенсації сім'ї загиблого. Нині він перебуває під вартою, а справа перейшла на розгляд до апеляції, де його захисники просили її повернути на повторний розгляд, бо вирок, на їх думку, не відповідає фактичним обставинам і було порушено право на захист. Неналежне і незрозуміле формулювання обвинувачення перешкодило здійснювати належний захист і є порушенням приписів, викладених у пункті А частини 2 статті 6 Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод та відповідно до вимог КПК. Проте представник прокуратури заперечив, сказав, що вирок суду складений належним чином. Адвокат Полічук все-таки, скажімо, пролонгував версію по 118, що все-таки було вбивство внаслідок необережності по 118, а не по 115. Натомість суд, дослідивши всі показання свідків, які досліджувалися безпосередньо суді, дослідивши матеріали справи, дійшов до переконання, що все-таки обвинувачення вірне, це 115, умисне вбивство. Заслухавши усі сторони, суд ухвалив наступне. Суд ухвалив апеляційні скарги прокурора в кримінальному провадженні захисника Полічука в інтересах обвинуваченого Богдана та обвинуваченого Богдана залишити без задоволення. Вирок Любешівського районного суду Волинської області від 7 липня 2022 року щодо Богдана Олександра Анатолійовича залишити без зміни. Кілька місяців має засуджений, аби обдумати, чи оскаржуватиме цю ухвалу Верховному суді. Думати, напевно, це те, чого має навчитись фігурант цієї історії, аби більше ніколи не потрапляти в подібні ситуації, коли кинувся стрімголов на поміч родичу, а в результаті позбавив життя людини, а себе волі на 12 років. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.